Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як Україна збила А-50, ЗСУ влаштували складну ракетну пастку найкращому російському радіолокаційному літаку «Форбса». Теорія аналітика Тома Купера. Українські бомбардувальники Су-24 завдали ударів по об'єктах в окупованому Криму. Декілька радарів було виведено з ладу, що придушило наземне радіолокаційне покриття росіян. Російські командири наказали А-50 просунутися далі на північ, щоб розширити радіолокаційне покриття більшої частини Криму. Супроводжував його повітряний командирний пункт Іла-22М із екіпажем близько 10 осіб на борту. Найбільш північніша траєкторія польоту А-50 знаходиться над Брянськом. Всього за 75 миль від лінії фронту, що в межах досяжності «Петріот». Українці, ймовірно, об'єднали роботу «Петріот» і С-300, включавши радар останнього на кілька секунд, щоб отримати дані про цілі, але щоб РФ не змогла їх виявити, а потім почали запускати ракети. Так само був пошкоджений і Іл-22 – командний пункт, в якому мав попіаритися Шойгу з генералом. Навіть коханку свою у вічний політ забрав, але не вийшло, не дотягнув до землі. За даними телеграм-каналів, Шойгу отримав рану спини, втратив ногу руку, а також велика кількість інших осколкових поранень. Телеграм-канали пишуть, що тіло схожого на Шойгу доставили до моргу Кремля. Патрушев уже там. В літаку Іл-22 летіли дуже важливі для Кремля генерали. Інформація перевіряється, але після останнього удару по штабу Герасимов так і не з'являвся на людях. Нагадаємо, ввечері у неділю, 14 січня, українські військові збили російські літаки далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50 та підбили літак Іл-22, повітряний штаб, в якому, можливо, був Шойгу та декілька генералів над Азовським морем. Про це пише перший, повідомив Юрій Мисягін у своєму телеграм-каналі. Близько 21:00 українськими підрозділами було нанесено вогневе ураження по двом літакам ВКС РФ, а саме літаку А-50 ДРЛО та бомбардувальнику Іл-22, які перебували над акваторією Азовського моря, написав він. За словами підбити, Іла-22 намагався дістатися до найближчого аеродрому, він зник з радарів в районі Керчі. Згодом спікер Української добровольчої армії Південь Сергій Брачук повідомив, що його джерела фіксують зникнення з радарів А-50 в районі Азовського моря та підбиття Іла-22. За попередніми даними, інформація підтверджена, тому очікуємо коментарів від повітряних сил. Якщо говорити про літак дальнього радіолокаційного стеження, то їх виготовлено було всього 30 одиниць. Ціль Жирнюча, додав Брачук у телеграм. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!